Двох цивільних цього ранку поранило осколками снаряда в Зайцевому. Боєприпас залетів у селище зі сторони окупованої Горлівки. Міна лягла просто біля будинку. Життю людей, за інформацією наших кореспондентів, загрози немає. Водночас і найгарячішій ділянці Східного фронту навколо Авдіївської промзони бої точаться щодоби. Стрілецькі канонади та розриви снарядів лунають там майже цілодобово. Із промки лише щойно повернулася знімальна група Мар'яни Бухан. Ось такі поодинокі вибухи бійці, що тримають промку, називають тишею. Вона пугає, але так дійсно мучить. Мінський процес продовжується. В постійному очікуванні гіршого десантники уважно слухають рації противника. Ті ж часом нею дурять. Напередодні на їхній хвилі проскочило слово «гради». Очканули ми все толково. Системи залпового вогню бойовики не використали, але автоматних та кулеметних куль і навіть пострілів із гранатометів противник не економить. Територія Авдіївської промзони – це не лише бетонні споруди, а й ось такі городи і дачі. І воювати тут, розповідають десантники, достатньо важко. Адже серед бойовиків чи не кожен п'ятий – житель Донбасу. І місцевість вони добре знають. Ось ці всі позиції, вони не менш важливі, тому що, ще раз, на промку ніхто прямо не поїде. Будуть ходити флангами. З флангів бойовики вже лізуть. Тут на промці окопна війна. Між сторонами подекуди 40-50 метрів. Але наступати, розповідають десантники, бойовики не намагаються. Частіше підходять ближче, аби просто поговорити. Таке враження, що просто відпрацювати свої гроші. Говоримо з ним періодично, які тут перекрикуємося. Зовсім недавно хлопцям знайомство нав'язали Вова та Діма. Такими іменами себе назвали бойовики. Розповіли, що самі з Донецька, кілька разів сиділи у в'язниці, плакались на долю, ображати не намагалися. Загалом, каже боєць ЗАЗа, поспілкувалися мирно. Не розказував, що травичку якоїсь побавилося, ти видно, того і був мирний. Говорив з нами на українській. Потім перейшов на російський, попросив, бо йому так легше. Це не просто спілкування. Можливо, під час цього спілкування флангом заходить диверсійна група або ще щось. Я не бачу в даному випадку необхідності вести будь-який діалог. Ну, тут трошки буває щілкунчик, вон, бачите, оці всі розбиті вікна. Військовий лікар на традиційний позивний ДОК свій медичний пункт розташував на чужій дачі. Щоправда, дуже швидко той перетворився майже на руїни. ДОК приїжджати не став, не бачить сенсу. Завдяки там безпілотники, вони знають, що ми тут про нашу присутність, і тому вони криють там незалежно від того, там наже прапора з червоним хрестом не висить. Тому це просто як черговий об'єкт для обстрілу. Тримати в секреті свої позиції і легко проходити біля противника непоміченими хлопцям дуже допомагає літня зелень. Про те, що осінь, а надто зима, близько і усі опорники для противника будуть як на долоні, десантники з промки воліють поки не думати. Всі будемо тут стільки, стільки це потрібно. Мар'яна Бухан, Максим Шинкаренко, Ігор Камінський, Спецкор 2+2.